Алло, я вас попрошу, идите трошки, не мешайте трошки. Thank you.
4 дня, а за 4 дня 3 игра, Готовы. Yeah! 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 Yeah!
Все так взрываются на разницу. Все. Тик ему мяч и взрывается. И все так. Перший раз зачепився нормально. Ну, ось, ну рішаючи. І все, і гра посвоєна. Thank you.
зараз виходить. Слушайте, Олександр, поміняємо. Ну, що, готовий так, воно там питомка там не рветься. Тренується лише. Тут ромовний топор. Шараш, балок зразу шараш. Що ти дивись, куди боїшся результату? Трогайте за! Шеф!
поменіли їх. Ти ще чудак вже поступає. Прибери.
Thank you.